На окупованій території Донбасу розпочалася кампанія з викорінення української мови. Представники окупаційної адміністрації відкрито заявили, що збираються знищувати усі українські таблички та вивіски. Голова так званої громадської палати ДНР Олександр Ковтман у своєму телеграм-каналі закликав мешканців окупованих територій повідомляти про будь-які таблички українською мовою, щоб комунальні служби могли приїхати та демонтувати їх. В рамках деукраїнізації вказівників у ДНР громадська палата бере на себе контроль за цим процесом та запрошує всіх бажаючих приєднатися до цієї роботи. Якщо побачили вказівник, табличку, вивіску українською мовою, повідомте у спеціально створений для цього чат. Комунальні служби максимально оперативно замінять, написав Ковтман. Раніше російська влада, і в тому числі Владимир Путін, регулярно наголошувала, що веде війну не проти українського народу, української мови чи української культури, а нібито лише проти київського режиму. Але за фактом, як бачимо, війна ведеться саме проти українського народу та української мови. Реальна мета Росії – саме знищення всього українського, включаючи вказівники та таблички. Офіційно українська мова в Росії не заборонена. Навпаки, російська влада навіть оголосила, що вона вважатиметься офіційною на окупованих територіях України, які Росія намагається анексувати. Та незважаючи на це, насправді росіяни ведуть проти української мови боротьбу на знищення. Характерно, що заборона на використання рідної мови, знищення книг рідною мовою, руйнування об'єктів історичної та культурної спадщини, пам'ятників, музеїв є ознаками геноциду. І саме такі ознаки ми можемо бачити на окупованих теренах України, де вилучаються з бібліотек та знищуються книги українською мовою, знищуються будь-які вивіски та таблички українською мовою, зносяться та руйнуються пам'ятники як видатним українцям, так і звичайним громадянам, які стали жертвами голоду та репресій. Без сумніву, всі подібні факти повинні фіксуватися і передаватися до міжнародних судів. А Росія має відповідати за ці злочини. Бо вони доводять, що насправді нацисти у цій війні воюють зовсім не на боці України.